Привіт, це коротке звернення до наших глядачів в інтернеті. Розслідування, які ви бачите, робить наша невеличка громадська організація, і нині ми потребуємо вашої допомоги. Тож, якщо вам подобається те, що ми робимо, якщо ви так само, як і ми, вважаєте це важливим, в описі до цього відео на Ютубі є посилання, за яким ви можете або підписатись на нашу роботу, або просто зробити донейт. Тож, якщо ви хочете і можете нас підтримати, от зараз саме час. Дякую. Вітаю! Мене звуть Денис Бігус. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Ми почнемо з однієї абсолютно неформатної штуки. Вона стосується пана Семочка, і я вже навіть не буду пояснювати, хто це. Минулого тижня він записав відеозвернення стосовно нашого розслідування. Раджу подивитись, дуже колоритно. Звісно, загальний контекст – брешуть наші гроші, СБУшник, я хороший. Але у цьому зверненні виявилось стільки і маніпуляцій, і відвертої брехні, що це варто розібрати детальніше. Перш ніж я дам відповіді на ваше запитання, хочу зробити таку заяву. Перш ніж я дам відповіді на ваші запитання, хочу зробити таку заяву. Якщо телесуфлер стоїть занадто близько до вас, то видно, як ваші очі бігають рядками. І це просто непристойно, якщо ви називаєте це інтерв'ю. Минулого тижня Сергій Олексійович Семочко, службіст із багаторічним стажем, а нині перший заступник у головній розвідувальній спецслужбі, тобто другий за щабелем розвідник в Україні, вийшов у люди. Розсекретився просто в телеефірі. Я уважно подивився сюжет програми «Наші гроші» з Денисом Бігусом, але я не побачив жодного підтвердження та жодного доказу. Ще ніколи і ніщо не завдавало українським спецслужбам таких репутаційних збитків, як ці пояснення. Всі нібито викривальні дані журналістського розслідування мають прозаїчні пояснення. А тепер по пунктах. Тетяна Лисенко, моя кохана жінка, з якою ми обвінчені перед Богом і виховуємо нашу дитину, також є громадянкою України. Ось її паспорт. Прошу. Наявність громадянства РФ розвідник спростовує, демонструючи український паспорт Тетяни Лисенко. В інтернеті вже по кісточках розібрали підозрілий зовнішній вигляд цього документа. Але це не важливо. Ми не сумніваємося, що український паспорт в неї є. Але ось це... Інших паспортів ні я, ні вона не маємо. Це неправда. Принаймні щодо дружини. Ми стверджували і продовжуємо, що в неї є друге громадянство і другий паспорт – російський. І не лише в неї, а ще й в півдесятка ваших родичів. Ось фото її паспорту. Його опублікували в мережі кілька місяців тому. Хто – ми не знаємо, але це і не важливо. Важливо те, що на цьому фото є серія, номер, прізвище і дата народження. Доки ми не провели перевірки, цей скан паспорта – просто картинка в інтернеті. Але якщо взяти всі ці дані з нього і вбити їх у пошук на сайті Податкової служби Російської Федерації, а це офіційна база даних, то ця офіційна база даних підтвердить, що паспорт РФ у людини з іменем вашої дружини, датою народження вашої дружини офіційно зареєстрований в податковій Росії, зареєстрований як паспорт платника податків. І або в один день одного року в одному місті Ялта у двох Микол Лисенків народилися дві доньки, обидві Тетянки, і схожі одна на одну, як дві краплі води, а потім клони з'явилися і у іншої вашої рідні, або ви намагаєтеся переконливими інтонаціями посперечатися з офіційним джерелом. Джерелом, яким, до речі, користується і сама СБУ, коли перевіряє паспорти Російської Федерації, видані агентами ФСБ в Україні. Але з російським громадянством є цікавий момент. Семочко категорично стверджує, його немає, а потім додає, його давали всім автоматично. Стосовно громадянства кримчан слід пам'ятати, що понад 2 мільйони громадян України, які станом на 2014 рік мешкали в Криму та стали жертвами тотальної автоматичної паспортизації Путіним всіх кримчан.
Це навіть не маніпуляція, це відверта нісенітниця. Примусова паспортизація – це міф. Міф, про який розвідник мав би добре знати. Паспорти в Росії видає Міністерство внутрішніх справ. І для того, щоб оформити паспорт, родичі Семочка мали особисто подати заяву. А до заяви ще подати свідоцтво про народження, фотографії, 2 штуки квитанції і інші там папірці. Навіть не поштою відправити, а руцями принести і постояти у черзі. Кремль відчайдушно хоче втулити російські паспорти політв'язням Сенцову і Кольченко. Так простіше судити і садити. Однак їх досі не можуть змусити взяти паспорти РФ. Олександра Кольченка навіть шантажують родичами, котрі залишилися на окупованій території. І Сенцов, і Кольченко вже кілька років перебувають у полоні в Росії. І їх змусити взяти російський паспорт не можуть. А рідні Семочка якось дистанційно підкинули паспорти в будинки в Конча-Заспі. Моя сім'я на постійній основі проживає в Україні. Ну, по фото з соцмереж дітей, вони постійно катаються з Києва до Криму, з Криму до Києва, і де проводять більше часу, неясно. І неясно, що гірше – ситуація, в якій родичі керівника розвідки живуть на окупованій території, чи коли вони живуть у Конча-Заспі, але про всяк випадок взяли громадянство ворога і трохи підкинули йому податків. Так, а тепер про Конча-Заспу. Тот дом, который показан в сюжете, 333 квадрата, он действительно принадлежит моей любимой женщине Тетяні Лисенко. Хоч трохи правди. Водночас за цією правдою якось загубилися ще 2 будинки, значно дорожчі, записані на дочку Тетяни Лисенко. Ось цей і ось цей. Про них розвідник напустив порцію туману, типу, вони вже дорослі і взагалі діти тут ні до чого. Вони просто хотіли подивитися на всесвітньо відомі шпилі Конча-Заспи, а тут їм темні сили підкинули російські паспорти і пару будинків на $5 мільйонів. Окей, тут коментувати в принципі нічого, зупинимося на будинку дружини. Будинку, який Семочко визнав. У супруги был бизнес в Крыму, были частные предприятия. Це туристичний, перепрошую, бізнес, так? Туристический бизнес, совершенно верно. При этом почему-то умышленно забыли о том, что мы продали этот бизнес, заплатили с этого бизнеса так называемые все налоги. Мы продали машину, заплатили все налоги. Ей, ми казали в розслідуванні, що у Лисенко був ФОП і була турфірма. І вона справді після анексії цю фірму покинула. От тільки свій будинок в Конча-Заспі вона купила за півроку до типу продажу компанії. А типу цей продаж тому, що як тільки турфірму переписали на нового власника, він її ліквідував. І вірогідність того, що прибутковий бізнес купили з передплатою за рік, щоб потім просто згорнути, ну, десь приблизно така сама, як атака клонів з російськими паспортами. І, як ми вже казали в розслідуванні, прибутковість там була доволі умовна. Офіційні доходи Тетяни Лисенко за останні 8 років, згідно з нашими джерелами, це близько $135 тисяч. Це навіть якщо жити на скромну зарплатню Семочка, то вистачить на 1/10 будинку, який на Лисенко оформили. До речі, окремо відзначимо, що абсолютно незрозуміло, якій країні Лисенко, навіть якщо це був продаж, сплатила так звані, як каже Семочко, податки. Версії у Семочка взагалі не стикуються навіть у дрібницях. Наприклад, про автомобіль. Сейчас я передвигаюсь на автомобиле, который числится на балансе службы внешней разведки, которые управляют кадровые сотрудники службы. Он не мой частный автомобиль. Номерные знаки – это номера прикрытия на простому язикі. Ага, ось ця автівка під столичним главком СБУ в червні. Це за 2 місяці до призначення Семочка у розвідку, коли він ще працював у СБУ. Ось ця ж автівка там же в липні, 2-й і 3-й рази. У розвідку Семочка призначать аж 31 липня. І ця ж машина на цих же номерах возитиме його в офіс розвідників. До речі, про номери. Номерные знаки – это номера прикрытия.
Значить так, номери прикриття – це те, що має прикривати спецтранспорт, а не допомагати його ідентифікувати. Про яке в біса прикриття йде мова, якщо 1172 – це місяць і рік народження самого Симочка, листопад 1972 року. З таким прикриттям під тоноване лобове скло ще треба корочку розвідника приліпити і парашут до фаркопу прив'язати, так, щоб ніхто взагалі не здогадався, де працює пасажир. Взагалі, коли ми тільки почали проводити розслідування, то жартували, що СБУшники віддали розвідці крузак, тільки б не забрали в них Симочка. Ще смішніше стало, коли подібну версію з третьої спроби висунув голова зовнішньої розвідки, тобто начальник Симочка. Значить, тоді ця машина була на балансі СБУ. Після переходу пана Сьомочка на роботу в моє відомство машина була передана, закріплена за ним. Вона відповідно обладнана, ця машина. Водій і номери теж передались по балансу. Але пік – це, звісно, спроба пояснити користування родичами вертольотом. К примеру, вы на улице, проходя мимо, рядом с красивым автомобилем, к примеру, Rolls-Royce Phantom, который стоит миллионы долларов, сделали свою фотографию. После этого, спустя какое-то время, вы занимаете ответственный пост. Вдруг появляется на экране ваша фотография и говорится о том, что Александр ездит на Фантоме. Виходячи з фотографій, діти Тетяни Лисенко стабільно зустрічають один і той самий гвинтокрил. То в Одесі пройшли повз, то на набережній зустріли, то заперли в якісь степи у заповідника, там хоп, і знову ця вертушка. Віримо, за таких обставин будь-хто постійно б з нею фотографувався. Чисто від здивування, мабуть. Так, а тепер наостанок найприємніше. Визнання нашої професійності від не останньої людини у розвідці. Если окунуться в глубину этого вопроса, то маленькая команда журналистов не способна отфиксировать сотрудника, высокопоставленного сотрудника СБУ в течение года, чтобы это не было каким-либо образом видно или не видно. Есть элементы использования оперативно-технических средств. То есть цілого комплексу. Увесь наш комплекс для цього розслідування – це один журналіст, 2 оператори і 2 водії. Причому їх постійно доводилося ділити з іншими журналістами, тож знімали оператори по черзі. Знято все на фотоапарат, домашню відеокамеру. Ми беремо її, коли не вистачає операторів із професійними фотоапаратами. Їх постійно не вистачає. Вибачте, в мене хвилинка ниття. А ще є старий побитий коптер. Але якщо зовсім відверто, то коли СБУ не помічає нас, це приємно, але страшно, тому що це діагноз для СБУ. Тим більше, що коли СБУ стежить за нами, ми чомусь в курсі. А это уходит сотрудник службы безопасности, который нас спасет и который устал. Если ходить за сотрудником службы безопасности Украины с включенным видео, он начинает передвигаться быстрее. Да стойте же уже! Бро, ну я ж нормативи не здавав. До речі, Сергію Олексійовичу, якщо ви ще не змінили водія з метою конспірації, передайте йому, будь ласка, що проїзд на червоне світло та поїздки зустрічною смугою заборонені. Навіть тому, хто везе високопосадового розвідника з купою бабла на іменних бляхах. Якщо ви не думаєте про людей довкола, ви про них не думаєте. Згадайте принаймні, що законам фізики глибоко начхати, якого рангу ваша посада. І наостанок. Попри те, що вся наша редакція переконана, жодне інтерв'ю не здатне так розкрити вашу особистість більше, ніж ви це вже самі зробили, питань все ще лишається багато. Тож принагідно ми запрошуємо вас до нашого ефіру. Можете навіть приходити зі своїм суфлером.